Добрий день, малята, з вами Наталя Миколаївна. Та наші дистанційні уроки. Все дуже скоро стане добре, і ми повернемося до школи. Дуже на це сподіваємося, ми переможемо. Тема нашого уроку – ділення на двоцифрове число з остачею, розв'язування задач. Запиши сьогоднішнє число та каліграфічну хвилинку. Число 93985. Один рядочок. Будь ласка, виконай ділення з остачею. Перевір за зразком. Розглядаємо. 450 поділи на 100. Дорівнює 4, остача 50. Перевіряємо. 4 множимо на 100 буде 400, плюс 50 – 450. Наступне. 47 поділити на 9. 47 поділити на 9 буде 5. А яка остача? Остача 2. Отже, перевіряємо. 9 множимо на 5 буде 45 та ще 2 – 47. Наступне. 70 поділити на 30. 70 розділити на 30 націло ми не можемо. Можемо поділити 60. Отже, 70 поділити на 30 буде 2 та остача 10. 25 поділити на 12. Націло не можемо, але можемо поділити 24. 24 ділимо на 12 буде 2 і остача 1. 354 ділимо на 10. Ми не можемо націло, але можемо 340 поділити на 10. Буде 34. А остача залишиться 5. Розглянь, як виконували ділення з остачею на двоцифрове число. У числі 270 є 27 десятків, а в числі 52 – 5 десятків. У 27 десятках по 5 десятків міститься 5 разів. Випробуємо число 5. Помножимо на число 52. Далі на 5, 52 на 5 буде дорівнювати в нас 260. Отже, знайдемо різницю. 270 мінус 260 дорівнює 10. Остача менша від дільника. Отже, число 5 підібрано правильно. Знайди частку і остачу та перевір. 623. Дивимось, у числі 623 є 62 десятки, а у числі 76 є 7 десятків. Давайте з вами подумаємо. Націло 62 не поділиться на 7. Але може поділитися в нас яке число? Звичайно, число 56 десятків. Отже, 56 ділимо на 7 буде по 8. Випробуємо це число. 76 помножити на 8 дорівнює 608. 23 відняти 608 буде 15. Отже, можемо сказати, якщо число 15 менше, ніж 76, приклад розв'язаний правильно. Отже, 623 поділити на 76 дорівнює 8 і остача 15. Наступне. 146 поділити на 34. У числі 146 – 14 десятків, а у числі 34 – 3 десятки. Пробуємо ділити. Націло 14 поділити на 3 не можна, але можна поділити 12. 12 ділимо на 3 буде по 4. Пробуємо, випробуємо це число. 34 ділимо, множимо на 4. 4 множимо на 4 буде 6. І один запам'ятали. 4 множимо на 3 буде 12. І 1 – 13. Буде 136. Отже, 146 мінус 136 дорівнює 10. Якщо ми з вами дивимося, що остача 10, остача менше, ніж 34. Значить, приклад виконано правильно. 146 поділити на 34 буде 4 і остача 10. Наступне. 280 ділимо на 45. Якщо у числі 280 є в нас 28 десятків,
то в числі 45 є в нас 4 десятки. Випробуємо число. Ми не можемо з вами 28 розділити на 4, але можемо з вами розділити. Хоча ні, можемо, дійсно. Дивимося, якщо 28 розділимо на 4, то буде прям націло. Значить, це число нам не підійде. Тому що в нас ще є 5. Давай підберемо з вами менше число. Якщо 28 поділити на 4 буде 7, то ми підбираємо менше число. Число, наприклад, 6. 6 ми множимо з вами на 5. Буде 30. 0 записали, 3 запам'ятали. 6 множимо на 4, буде 24. І ще 4 якраз таки буде в нас 270. Отже, 280 мінус 270 буде 10. 10 менше, ніж 45, отже, робимо висновок, що остача знайдена правильно. Наступне, 330 ділимо на 63. У числі 330 – 33 десятки. У числі 63 – 6 десятків. Націло 33 на 6 ми не можемо поділити. Отже, беремо 30. 30 ділимо на 6 – буде по 5. Потрібно випробувати число. 5 множимо на 3, буде 5, і 1 запам'ятали, 15, 1 запам'ятали. Далі, 5 множимо на 6, буде 30, і ще 1 буде 31. Отже, 330 мінус 315 буде 15, 15 менше, ніж 63, отже, приклад виконано правильно. Розглядаємо, як знаходили частку 2982 поділити на 14. Прочитайте пояснення. Розглядаємо, як робимо. Перше неповне ділене 29 сотень. Отже, перша цифра частки позначатиме сотні. Тому в часті буде всього 3 цифри. Дізнаємося, скільки ж сотень буде в часті. Поділити 29 на 14. В числі 29 по 14 міститься 2 рази. Першою цифрою частки буде число. Дізнаємося, скільки ж сотень поділили. 2 множимо на 14 – дорівнює 28. Дізнаємося, скільки сотень залишилося поділити. 29 віднімемо 28, дорівнює 1. Число 1 не поділиться на 14. Отже, цифру сотень дібравили правильно. Утворимо друге неповне ділене. Одна сотня – це 10 десятків і ще 8 десятків. Усього 18 десятків. Дізнаємося, скільки ж десятків буде в часті. Поділимо 18 на 4, буде 1. Дізнаємося, скільки ж десятків поділили. Множимо 1 на 14, буде всього 14. Отже, дізнаємося, скільки ж десятків залишилося. Поділити від числа, коли ми поділили від числа 18, віднімаємо 4. Буде 4. Отже, число 4 ми не поділимо на 14. Отже, цифру десятків підібрали правильно. Утворимо третє неповне ділене. 4 десятки. Це 40 одиниць. Та ще 2 одиниці. Всього 42 одиниці. 42 ділимо на 14. В нас буде по 3, тому що число 14 вміститься в числі 42 саме 3 рази. Отже, перевіряємо, чи правильно дібрали. 14 множимо на 3, буде 42. 42 відняти 42 дорівнює 0. Отже, цифру десятків, одиниць, сотень дібрали правильно. І отримали з вами 213. Давайте перевіримо, чи правильно виконали обчислення. Самостійно. І скажеш тільки відповідь.
Виконай ділення та перевір множення самостійно у своєму зошиті, а ми будемо перевіряти. Ну що, готовий? 2832 ділимо на 12. В нас із вами є перше неповне ділене, число 28. Це буде сотні. Отже, якщо в нас є сотні, десятки, одиниці, значить частка складатиметься із трьох цифр. 28 поділити на 12 націло не можемо, ділимо 24. 24 поділити на 12 буде 2. Так, 28 мінус 24 буде 4. 4 не ділиться на 12, виконано правильно, зносимо трійку. 43 ділимо на 12, націло не можемо. Можемо поділити на 3. Якщо в нас 3 множимо на 12, буде 36. Отже, віднімаємо 43 мінус 36, буде 7, двійку зносимо. 72 ділимо на 12, буде, звичайно, по 6. 6 множимо на 2, буде 72. Приклад виконано правильно, буде 236. Наступний, 29666 поділити на 14. Берем перше неповне ділене. Перше неповне ділене буде 29. Отже, 29 ділимо на 14. Ми не можемо націло, але можемо поділити 28. Буде по 2. Далі 29 мінус 28 буде 1. 1 менше, ніж 14, значить зносимо 16. 6 буде 16. 16 ділимо на 4 по 1. На 14 буде по 1. Отже, далі залишається двійка. 2 є, зносимо 6, 26 ділимо на 14, буде по 2. Так, далі 26 поділили на 14, буде по 1. І 1 множимо на 4, 4, і 1, 1. 26 мінус 14 буде 12. 12 зносимо 6, буде 126. 126 треба розділити на 14. Щоб розділити, ми можемо з вами дібрати число. Беремо, в числі 126 у нас є 12 десятків, так? А в числі 14 є 1 десяток. По 12 взяти не можемо, беремо найбільше число. Наприклад, 9, найбільшу цифру 9. Пробуємо. 9 множимо на 4, буде 36, 6 записали, 3 запам'ятали. 9 множимо на 1 буде 9, і ще 3, 126 буде в нас. Так, 12, і разом буде 126. Отже, в нас є число 2119. Далі, 68 тисяч поділити на 224. Перше неповне ділене 68. 68 ділимо на 32. Націло воно у нас не поділиться. Отже, беремо 64. 64 поділити на 32 буде по 2. 2 множимо на 32 буде 64. 68 мінус 64 буде 4. 4 менше, ніж 32, значить правильно зробили. Далі, 42 поділити на 32 буде по 1. 1 множимо на 32 буде 32. 42 мінус 32 буде 100, і двійку зносимо. Буде 10, так, двійку знесли, буде 102. Отже, 102 поділити на 32. У числі 102 є 10 десятків, а в числі 32 – 3 десятки. Щоб поділити, ми можемо з вами підібрати число. Наприклад, 3. Пробуємо. 3 множимо на 2 буде 6. 3 множимо на 3 буде 9, отже буде 96. Воно нам підходить. 102 мінус 96 дорівнює 6. Зносимо ще одну четвірку. 4, 64 поділити на 32, звичайно, буде по 2. 2 множимо на 32 буде 64. Отже, 68 224 поділити на 32 буде 2132. Будь ласка, прочитай задачу, розгляньте їх короткі записи.
Дві бригади розфасували 3 тонни яблук. Перша бригада працювала 5 годин, друга – на 2 години більше. Скільки кілограмів яблук розфасувала кожна бригада окремо? Дивимось уважно. Є дві бригади, продуктивність праці однакова. Час роботи в однієї 5, в іншої – на 2 години більше. Нам треба знайти загальну масу яблук першої бригади та другої бригади. Давай подумаємо, що ми з вами знаємо про яблука. Їх було 3 тонни. Що знаємо про першу? 5 годин, друга на 2 години більше. Що ми можемо зробити в першій дії? Звичайно, знайти, скільки працювала друга бригада. Якщо ми знаємо, що перша працювала 5, а друга на 2 більше. Звичайно, виконуємо дію додавання. Якщо ми знаємо, скільки працювала одна і друга бригади, то що нам треба зробити? Правильно, треба буде додати і знайти, скільки часу працювали вони всі разом. Так, будь ласка, що треба далі зробити? А якої дії? Правильно, дивимося, 5 додати 2 дорівнює 7 годин, працювала друга бригада. 5 плюс 7 буде 12 годин, працювали дві бригади. Дивимось, далі, 3 тонни – це 3 тисячі кілограмів, ділимо на 12 годин роботи, буде 250 кілограмів за одну годину, бо ми знаємо, що вони, працюючи так, фасували однаково. Отже, 250 множимо на 5 годин, які працювала перша бригада, отримаємо 1250 кілограмів, розфасувала перша бригада. А далі 250 множимо на 7, буде 1750 кілограмів, фасувала друга бригада. Або другу дію ми могли б зробити з вами 3000 мінус 1250 і також отримали б 1750. Відповідь. Перша бригада розфасувала 1250 кілограм яблук, а друга бригада – 1750 кілограм яблук. Наступне. Лижники пройшли відстань між туристичними базами, що дорівнює 84 кілометри. До привалу вони йшли 4 години, а після привалу – на 1 годину менше. Яку відстань вони прийшли до привалу і яку після? Вирішіть цю задачу самостійно. Ну що, готовий? Перевіряємо. Задача. Розв'язуємо. 4 мінус 1 дорівнює 3 години пройшли після привалу. 4 плюс 3 буде 7 годин пройшли всього. 84 поділити на 7 буде 12 кілометрів проходили за 1 годину. 12 множимо на 4 буде 48 годин. Кілометрів відстань до привалу. 12 множимо на 3 дорівнює 36 кілометрів відстань після привалу. Отже, лижники пройшли до привалу 48 кілометрів, а після привалу 46 кілометрів. Домашнє завдання виконати номер 89, виконати номер 420, та 421 на сторінці 89. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок.